В умовах сталого розвитку суспільства важливим є сьогодні підготовка педагогічних кадрів для професійно-технічної освіти України. Тому що підготовка кваліфікованих робітників, вона більш цього інтегрована в розвиток економіки країни. І дуже важливо, щоб на ринок праці виходили кваліфіковані, компетентні, професійно підготовлені фахівці сьогодні, кваліфіковані робітники для різних галузей, і сфери послуг. І сьогодні дуже важливим є забезпечення підготовки, яким займається теж професійно-педагогічний коледж Київський імені Антона Макаренка в системі ступеневої освіти. Готуємо майстрів виробничого навчання за спеціальністю професійна освіта, за спеціалізації і педагогів професійного навчання освітнього рівня бакалавра. Освітнього рівня бакалавр. І сьогодні змінюються умови і підготовки, і умови роботи. І дуже важливим є, наприклад, хочу сказати, що в умовах зараз комп'ютеризації і діджиталізації суспільства змінили мою спеціалізацію на інформаційно-комунікаційні технології, на професійну освіту, цифрові технології. Вона більш широко охоплює сферу підготовки цих фахівців. І це є дуже важливим. І дуже важливим в комп'ютеризації суспільства, дуже важливим є в тих умовах, які ми сьогодні знаходимося при переході на дистанційні форми навчання і професійних закладів освіти, інших закладів освіти. Сьогодні підготовлені повинні бути педагоги, особливо педагоги професійного навчання, які поєднують функції і майстра виробничого навчання, і викладача, тобто проводять і теоретичну підготовку, і професійно-практичну підготовку. І сьогодні теж актуальним залишається те, що педагоги професійного навчання, майстри виробничого навчання повинні мати робітничу професію. Є цікавим те, що сьогодні є і об'єднання спеціалізації. От, наприклад, у нас об'єднана спеціалізація будівництва і зварювальне виробництво. Це дає більш широкий спектр використання в закладах професійної освіти більш широкого профіля педагога і майстра виробничого навчання, який може поєднувати різні спеціальності, враховуючи інтегровані професії. Сьогодні ми займаємося тим, як впровадити сьогодні елементи дуальної форми підготовки майстрів виробничого навчання в співпраці з професійними закладами освіти, співпраці з підприємствами відповідної галузі. Це є сьогодні дуже актуально, тому що сьогодні треба більше наблизити підготовку педагогів до реальних умов майбутньої роботи. Тому це у нас в перспективі, ми цим займаємося, впровадження дуальної підготовки майстрів виробничого навчання. Особливо важливо це в сьогоднішній період, коли не вистачає кадрів педагогічних, і дефіцит є майстрів виробничого навчання з багатьох професій. Ще одним із напрямів підготовки є надання психолого-педагогічної підготовки вже працюючим педагогам в закладах професійної освіти і майстра виробничого навчання, які мають технічну професію. Це один із теж напрямів підготовки. Заслуговує на увагу теж співпраця
коледжу, співпраця коледжу з закладами вищої освіти, з університетами, які, де випускники освітнього ступеня бакалавра продовжують навчання до навчання за ступенем магістра. Це ступенева освіта, ми за те, щоб впроваджувати і розвивати в подальшому ступеневу освіту, бо вона сприяє мотивації тих, хто навчається, до подальшої освіти, мотивує їх про подальше навчання впродовж життя за набуття компетенцій, які сьогодні необхідні. І мається до увазі і професійні компетенції, і комунікативні, і інші. Заслуговує теж на увагу наша співпраця з НУБІБом, з Національним університетом біоресурсів і природокористування, де, я можу сказати, я членом ради роботодавців на гуманітарно-педагогічному факультеті. І ми співпрацюємо і є стейкхолдерами і співпрацюємо ми в плані розробці навчальних планів, програм, наступності ступенів підготовки бакалавра і магістра. Це теж один із напрямів співпраці, наближеної до забезпечення вимог підготовки фахівців вимогам ринку праці, ринку освітніх послуг, для яких ми готуємо наших фахівців. Теж одним із сьогодні напрямів підготовки є підвищення кваліфікації, напрям підвищення кваліфікації, організація підвищення кваліфікації викладачів і майстрів виробничого навчання, педагогів професійного навчання, закладів професійної і фахової передвищої освіти. Це теж спрямованість курсів і курси спрямовані на запровадження інноваційних технологій навчання, інтерактивних методів навчання і забезпечення теж підвищення комп'ютеризації, рівня володіння комп'ютерними технологіями. Це теж дуже важливим є. Одним із напрямів підготовки сьогодні не тільки професійні заклади освіти готують на ринок праці кваліфікованих робітників і підвищують їх кваліфікації, а розповсюджена зараз і підготовка персоналу підприємств, підготовка кваліфікованих робітників підприємств. Тому до нас звертаються, у нас вже розповсюджена галузь є підприємств, для яких ми проводимо підвищення кваліфікації педагогічного персоналу цих підприємств, бо вони теж повинні забезпечувати якість підготовки. Сьогодні це теж дуже розповсюджене і є, це, ну, можна сказати, конкуренцією теж підготовки кваліфікованих робітників за різними напрямами підготовки. Тобто це внутріфірмена підготовка, і там, де нема попиту на кількість, на велику кількість підготовки кваліфікованих робітників, а де одиничні, там десь підприємства внутріфірмена готують для себе. То ця ніша теж дуже важливо, щоб цей педагогічний персонал теж відповідав тим вимогам, які сьогодні ставляться до педагогічних працівників. Тому для того, щоб ми повинні сьогодні дійсно забезпечити конкурентно спроможного кваліфікованого робітника на ринку праці для різних галузей економіки і тим самим забезпечити і конкурентну спроможність і випустити фахівця з педагогічних наших індустріальних і професійно-педагогічних закладів освіти, майстра виробничого навчання, педагога професійного навчання, який буде відповідати тим вимогам, які сьогодні ставить наше суспільство.